Угода про асоціацію з ЄС – катастрофа для України. Так її називає радник російського президента Володимира Путіна Сергій Глазьєв. Тим часом Київ на такі перестороги не зважає та готується поставити довгоочікуваний підпис у документі вже завтра. Угода про асоціацію з Євросоюзом – це катастрофа для України. У цьому більш ніж упевнений радник президента Росії Володимира Путіна Сергій Глазьєв. Європа закриває очі на те, що Украина расколота по этому вопросу, навязывать силой втягивание Украины в ассоциацию, пытается сделать из Украины колонию, лишив ее самостоятельности. Порошенко идет по этому пути, катастрофическому по своим последствиям для экономики Украины, но Донбасс не пойдет по этому пути. Підписати угоду про асоціацію із ЄС Україна має завтра на дводенному саміті в Брюсселі, який розпочався сьогодні, відразу після укладення таких само договорів Молдовою та Грузією. Нагадаємо, Києву залишилось поставити крапку лише в економічній частині документа, оскільки політичний розділ підписали ще в березні. Тим часом на європейські прагнення українців пересічні росіяни реагують із неабияким подивом або навіть сміхом. Україна ж братський. Братський союз наш бувший. Я вважаю, не треба туди нікому входити в цей Євросоюз. Ми самі повинні вирішити цей конфлікт. Ну, я думаю, що в принципі вони повинні дружити з нами, з Росією, Україна. Стільки років завжди вместе були. І от зараз вот це просто безобразие. Окрім того, на саміті у Брюсселі країни-члени Євросоюзу мають вирішити, чи запроваджувати проти Росії нові санкції. Або ж дати Москві ще час для підтвердження своїх мирних намірів не лише на словах. У протилежному випадку третій пакет санкцій означатиме економічне або фінансове ембарго.